Розпочинаємо друге відділення концерту. На сцені оркестр народних інструментів під керівництвом Ольги Танечник. Людіг, Іванова ніч. Thank you.
Поклад. Ой, летіли дикі гуси. Соло на скрипці Тетяни Рощук. Thank you.
слова Оксани Коган, музика Володимира Когана, вісники весни. Виконує вокальна група молодших класів, керівники Інна Пілат та Анна Матрахова. Thank you.
горці Ляшка. Іди, іди, дощику. Долгих вишиває мати пісню. Виконує Вікторія Ткачук, клас викладача Лариси Дем'янчук. Thank you.
гурт «Волинські забавлянки». Керівники – Оксана Годлевська та Віталій Барчук. Весняна вулиця. Кривого танцю вести. Це поле, це поле,
аж заходиться плачем. До плеча притиснулась і грає. Хто кому з нас підставля плече? Я не знаю, скрипко, я не знаю. Ти жива, ти справжня, ти мінлива, то тендітна, то розкішно панська. Тож заграй, як сонце, грай, як злива, хай звучить фантазія іспанська. Вільям Подсток, «Іспанська фантазія», виконує Наталія Терпелюк, клас викладача Ігоря Сметаніна, концертмейстер Марина Сметаніна. Сергій Рахманінов, «Прелюдія до мінор», виконує Анастасія Семенюк, клас викладача Тамари Дадіані. Thank you.
каприз. Виконує ансамбль скрипалів старших класів. Керівник – концертмейстер Тамара Дадіані.
джаз. Виконує зведений ансамбль скрипалів, керівники Віра Малоярова та Ліда Шмарук. Концертмейстер Тетяна Масляєва. Thank you.
Слова народні. Музика Стефанишина. Поліська полька. Виконує дует Анна Марія. Керівник Анна Матрахова.